понял-то на козалежність. Священник сказав, що був жертвою істерії. Я так ні. Сейчас вот смотришь на них, не все равные, идеальные. Даже вся была идеальная. Ну, жертву. Це йде в розріз з його пристрастю до маніпуляції. Він вкладається, приводить нас до мобілу. Але в нього має залишитися хоча б одна таємна жертва. Серед жилості його жертва, остання, яку він контролює. Ну, карту. Одну. Що ви побачили у Джекові? Ні, ви колись усміхаєтеся. Як можна довіряти похмурій людині? Є ще трупи? А якщо я скажу, що... Так має бути. Наші імена житимуть вічно. Ходімо. Це прекрасно, ходімо. Це прекрасно, прекрасно! То час дізнатися матерям тих дівчаток, чому їхні діти мали померти. А ви згодні? Гори в пеклі, Сара Джин.